Повертаємось до нашого ефіру. Буде музично і чудово, тому що будемо говорити про конкурс, фестиваль, який відбудеться у нас завтра, Чернігів The Best. У нас в гостях Володимир Михайлов. Ми раді тебе бачити знову в нашій студії. Вова, привіт. Я тобі, якщо чесно, трошки співчуваю, бо після ти бачив шматочок, які тут були діти, наскільки вони музичні, але треба ти звик до конкуренції. Да? І давай поговоримо трохи про конкуренцію на цьогорічному The Best. Ти у нас ветераном, тебе ще поки не назвеш, бо вже є люди, які по 5-7 років. Ну, практично ветеран, але вже вдруге. Ну, я не ветеран, я буду брати другий раз участь у цьому класному конкурсі. В тому році були дуже великі конкуренти, дуже професійні, як би сказати, і дівчата, і, як на мене, це і Гаркуша Алла, і Олена Михайлова. А цього року? В цього року, як би вам сказати, дуже багато нових вокалістів, дуже сильних, класних, але маленьких, тобто в такому я маю на увазі. І, як вам сказати, в цьому році є дуже один такий хлопець, який дійсно дуже такий конкурент. Перекриває дихання, правда? Так, так. Це підстьогує тебе, так? Да, мене працювати? Не підстьогує, як вам сказати, я, як вам сказати. Ну, винник Михайло просто впевнений в своїх силах. Так, я знаю, що я порвувся. Оцей настрой мені подобається. Я впевнений, що він завтра буде зі сцени. Дивіться, просто розумію, минулого року, значить, мало кому відомий Михайлов прийшов як нове обличчя, а тепер всі пішли твоїм шляхом. Так. До речі, до пісень. Що ти підібрав до фіналу? Якщо можна про це говорити. Ви знаєте, як вам сказати, до конкурсу я вивчив 3 пісні невинника, дуже таких... Несподівано. Зараз я бачу, дехто вимикає телевізор і відходить. А потім 3 дні до репетиції я все одно вирішив, що я буду співати Вінника, тому що я знаю, що це безпроіграшний варіант такий для мене. Я знаю, що це моє. Тобто я не копірую Олега Вінника, але я заспіваю по-своєму. І в цьому році, в тому році у мене була пісня «Вовчиця» Олега Анатолійовича. А в цьому буде Ніно, так? Році... Ну, дуже така пісня класна, така... Як би вам сказати, мурашки будуть не один раз в цієї пісні. Тут, може, назву скажеш чи ні? Так, це пісня «Надкусили місяць зорі». А, «Надкусили місяць зорі». Це, да. Так, це класна. Це така класна пісня, я дійсно її заспіваю круто. Так, я трохи не в темі, я завтра буду в цій творчості з ним. Вова, я впевнений, всі вовчиці твої, всі будуть діставати телефон, відправляти смс. Дай Бог. Що найбільше змінилося за ось цей рік, коли ти вперше вийшов на сцену Чернігів The Best, і ось буквально ось-ось-ось-ось будеш виходити ще? Дуже багато чого змінилося, я хочу сказати. Я прийшов в тому році, коли відкрився цей фестиваль, конкурс цей. Я хочу сказати, що я дуже хотів співати на той момент, але не було де, і я хотів дуже себе десь показати, що я ось співаю такі ці Михайлови, ну ви зрозуміли. І за цей рік я хочу дуже подякувати організаторам, міському палацу, хто придумав взагалі цей конкурс. Це дійсно такий конкурс, в якому можна себе показати, тобто ти знаєш, як треба співати, але не можеш себе ніде показати. Я прийшов в міський палац, показав себе, розірвав, мені хлопали. Я пам'ятаю, 3 судді встали і мені хлопали. І за цей рік я дуже вокально виріс, дякуючи і вам, і всім, хто мене знімав, і площаді, на якій ми співали, там, де мене побачили тисячі людей, що проголосували, я зайняв 3 місце. І після цього конкурсу мене взагалі графік отак пішов. Я з тобою не один раз працював. І мене почали замовляти і в місті Чернігові. То вже Винник починає нервувати. У нього, напевно, менший гастрольний графік, ніж у Володі. Тобто цей конкурс дійсно мене розкрив як вокаліста, як люди побачили, хто я, що я, мене почали замовляти в інші місця. Чекай, ти так уже розбалакався, просто не можна зупинити тебе. 3 пісні ти обрав, так? А ваш режисер знає, тобто Сергій Юрійович, що ти вибрав саме Винника? Так, і він погодився на це. Він був категорично проти. Так. А ти наперекір будеш він співати? Він мені підібрав дуже класну пісню. Ви знаєте, я думав, що я всі пісні Вінника можу співати. У мене в репертуарі є пісень 30 пісень, його співається точно. А що Вінника є стільки пісень? Але є одна пісня, яка дуже драйвова, крута, але я дійсно її не можу заспівати. І дивлячись на ту ситуацію, що завтра буде холодно, я розумію, що я її просто не витягну. Тобто я буду брати
дихання, а вітер холодний буде поступати, я розумію, що її просто не витягну. Як будеш грітися завтра? Сергій Юрійович зателефонував, сказав, бери з собою шарф, курточку, буду грітися як-небудь. Можна бурочки взивати, щоб ножкам було тепліше, тобто, так? Нічого, одну пісню можна заспівати. Добре. Я думаю, що тебе будуть підтримувати і гріти ось ці серця, які ти позабирав у всіх вовчиць. І оплески. І у нашої Вікторії теж. У нас будемо... є, чекай, у нас є традиційне запитання тижня, напевно, так, давай тоді так, поставимо. Так, давай, ти почала продовжувати. До Дня міста з приводу цього у нас є традиційне запитання тижня. За що ти любиш Чернігів і що б ти побажав всім містянам? По черзі, за що ти любиш Чернігів? За що я люблю Чернігів? Раніше я приїжджав в Чернігів, у мене тут родина тут деяка проживає, і я так приїжджав. Але я не бачив Чернігів так. Ну, тобто, я всі на маршрутку приїхав, погостював і поїхав назад у своє місце. Місто, тобто. А на даний момент для мене Чернігів з міського палацу, напевне. Я там туди їжджу дуже часто. Тобто, улюблене твоє місце – це міський палац культури, так? Туди ще одну локацію. Там всі мої друзі, там всі наші вокалісти, яких я люблю, з якими я дружу. Тобто... І за цього. А всім жителям міста Чернігові... Прямо в камеру, отак і бажай. Я хочу побажати тим творчим людям, які співають, щоб ви обов'язково на слідуючий рік подавали заявку на Чернігів The Best, хто хоче і любить співати. Це дійсно є дуже класна змога себе показати як дійсно артист і вокаліст. Приходьте обов'язково. Ми ще запитуємо, куди ви, як ви будете святкувати і куди підете на День міста. Ну, да. У тебе варіантів немає. Туди. Ну як, ну, як куди? Це, на The Best? На сцені? The Best ти будеш? Де ти будеш? На сцені будемо. Ну от і логічно. Володя, кинься, будь ласка. Ти ж просто його зачарувала погляду. Він буде тепер для тебе співати пісню. А це не треба було говорити, да, бо вовчиці потім не будуть голосувати. Це таємниця повинна була бути. Буде таємниця. Давно понять пора, простой рецепт, рецепт добра. Берем свой день, отрубим лень, под слоем солнца спрячем тень. Отрежем зависть, гордость, грусть, добавим радость, счастье, гость. Заправим соусом любовь, попробуй это приготовь. Все в этой жизни неспроста, все пати счастья лет до ста. Ты не грусти, как тот герой, благодари, дари добро. И никого не удивишь, красиво жить не запретишь. Но чтоб не выпало зеро, благодари, дари добро. Учёк терпения добавь, надеждой, верою приправь. В тепле души добро храни и добродушно примени. Всё в этой жизни неспроста, всем хватит счастья лет до ста. Ты не грусти, как тот герой, благодари, дари добро. И никого не удивишь, красиво жить не запретишь. Но чтоб не выпало зеро, благодари, дари добро. Счастья лет до ста. Ты не грусти, как тот герой, благодари, дари добро. И никого не удивишь, красиво жить не запретишь.
Ну что б не выпало зеро, благодари, дари добро, благодари, дари добро. Браво, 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 браво. Боже, Володя, я просто не змогла сидіти на місці, ну, просто нереально. Я думаю, виннику треба замислитись уже над тим, що, може, він нехай вже і не гастролює по Чернігову. У нас є Вова, який заспіває і виконає концертну програму за нього. Слава Богу, що вона була трошки прив'язана, бо розірвала, то ти чесно кажу, чесно. Що ж, такий був класний наш сьогоднішній вечір. Наше рідне місто, ми дуже сильно тебе любимо за творчих людей, за такі конкурси, як Чернігів The Best і за класну компанію. Ми на ньому зустрінемось, тож на все добре, до побачення. А завтра в програмі «Вечірній Чернігів» будуть інші ведучі і інші теми для розмови. До нових зустрічей!